Дров'яна чавунна піч-кухня Ефорісі ЄФС 9, чорний колір. Вироблено в Туреччині. Дана модель 3 в одному, вона є одночасно каміном для нагріву приміщення 8,6 кВт, розрахована на 90 квадратних метрів. Також вона оснащена чавунною плитою на 3 комфорки для розігріву та приготування їжі, і навіть духовкою для приготування смаколиків, тушіння, картоплі і всього іншого. Габарити виробу 80 см ширина, 75 см висота та 45 см глибина. Виконана в чорному кольорі на високих ніжках. Дуже якісне заводське виконання. Чавунні дверки, чавунні рухомі колесники, комплект посуду в подарунок також. Завжди в наявності у компанії Тепло без газу. Замовляйте, завжди раді допомогти.